зачепіть. Коні ми не вимкнули траску, біжимо назад вниз. Вбирай пахлава мідова, чайки на палочці. І менше звуку на задньому плані. Зараз ми знаходимося на кухні в сім'ї Ізі. Ми сюди дуже довго добиралися, більше як 30 годин. І ще десь добу шукали житло. Воно було дуже дороге, і ніхто не хотів нам давати дешеве житло. Нам пропонували житло від 350 до 800 гривень. А скільки не хватить? Але ми дуже... Жадєрство. Жадні, да. Жадні, жадні. Ми євреї. І ми шукали його ціли 24 години майже. А найшле. Тому наш відпочинок починається. Офіційно розпочати, так? Офіційно розпочати, так. П'ємо. Годину тому. П'ємо чай, що де. От, де. Воло... Це і вип'ємо. Так, воло... ложечка. Montag lieben Klausen Globen. Что ты мешь? Ты что ты мешь? Что ты мешь? Юрію, Оля Фрай, йому ти рекомендує цей пляж? Ні, вона не рекомендує цей пляж. Тут дуже багато пилюки, людей, фонту, каміння. Посеред дороги. Каміння дуже незручне, по-моєму, по ньому вже хтось ходив до нас. По-моєму, тут не прибирають. Каміння. Так. Його не миють. Так. Ні, ну його змивають, але не миють. Так що їдемо на кар'єр Ван'я. Оля Фреймут рекомендує кар'єр на ім'я. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis. You know it's kinda hard just to get a hold today. Our subject isn't cool, but he fixed it anyway. He may not have a crew and he may not have style. But everything he lacks, well, he makes up in denial. So don't debate, fire straight. You know he really doesn't get it anyway. Gotta play that field, keep it real. But you know it. Юнікс сьогодні ще тусив на дискотеці до пів четвертої, а тепер підйом. Window, and I can't see it all.
put your picture on my wall. It reminds me that it's not so bad, it's not so bad. If I should die before I wake, it's cause you took my breath. Сьогодні ми рекордно рано прийшли на море, 10-й ранок, і тут нема де плюнути. Вчора знову клеють шанувальники, пішають. Шнурок достаю. Волтер, заспокійся, не пий Андрієвий чай, він зараз прийде і тобі надає. А давай, Равшан, жги. Решки треба у нас такі сміття, тому що коли сміття ви забули. Що ви там так повчатися? Ми, only me. То, що стільки діяв, а то вже пізно, у нас ще купа справ. Пішли додому, йдемо. Адрес ЮБК, під сухе, під качок.
почали, очки від сонця взяли. На пляжі зразу видно крутого чувака. Цибура ми на сонці, ми зайчики пускаєм. Жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм. Я після пахлави їх інтелектом розірву. Ялта, женщини і я, Дас із зуба, Чингисхан, Чорне море, океан. Оу-я-я, Ялта, женщини і я, Дас із зуба, Чингисхан, Чорне море, океан. Action. When you have this in the club, you gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they're watching us. They're watching us. They're watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I'm now rocking with Will I Am in Britney, bitch. Что ты снимаешь? А, брат? Кафе снимаешь? Да. Это наше кафе, друг. Рекламу сделаешь. Там вкусный шашлык, во. Я сам готов. I can almost see it, that dream I'm dreaming. There's a voice inside my head saying, you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaken, but I gotta keep trying. Gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. It ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. The struggles I'm facing, the chances I'm taking, sometimes might knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember most, yeah. Just gotta keep going.
пригаємо з бро з Полтави. До речі, як тебе звати? Рома. Юра. А, прикольно. Пригаю з бро із Львова. У-ху-ху, є! Кльово. Question staying on my mind is why you keep playing with my heart. And I've been waiting for a long, long time. Sometimes I wonder what made me start. The one question staying on my mind is why you keep playing with my heart. Keep saying I'ma change, I'ma change. I'm 22 now, it's time to fucking act my age. And I just keep telling her that this is just a stage, where every other night we go and party and we rage. And I be fucking up, I know. I'm so immature, I just hope she doesn't know. She's thinking about peace and fast if he doesn't grow up. In the next 5 minutes then she'll up and go. And I'm just saying, ніжний крекер добре смакує з вразливим пивом. Пиво вразливе. Ковьор. І слоно. Ми приїхали з Дніпропетровська в Багате. От. Я просрав там телефон. Зато купив нові кросовки. На конфіскуванні. За 200 гривень. І так і нічого таке. А кури можна валити, коротше. Ось така от фішечка. Йдем снідати. Bye.
Пошли! Та блін, ти можеш сказати ей бобе. Ей бобе. Блін. Хто буде кричати? Мова, дайте, йди кричати. Ні. Мова то ніякий. Давай без того, там є вже звук той. Хоча кричи. У мене дебільний голос. Мова кричи з парафі. Мова кричи з парафі. Та давай виходь. Блін, стоп. Йодік, виходь на мені. Йо. А, блін, рушник. Рушник. Бобьор. Ти бобьор, кинь рушник. Ти не лаха, я б сказав, рушник. Кинь, я вже понял, що ти все. Йонік, виходь з Нарнії. Давай. А, блин, рушник забыл. Вобьор! Кинь рушник! Не! Круг! Не! Фризбин!